Мінус чергове путінське корито в нашому Криму, а також удари по нафтопереробних об'єктах Російської Федерації і не лише. І маразматичні заяви російського диктатора, який уже не знає, чим крити свої провали. Про це не тільки будемо говорити упродовж цієї години. Звати мене Ірина Узлова, це прямий ефір 24-го каналу. Дякую, друзі, що ви разом із нами. Внаслідок морської атаки головного управління розвідки вранці 6 червня цього чудового дня в Чорноморському тимчасово окупованому Криму було знищено судно окупантів. Ймовірно, рейдовий буксир. Повідомляють про це співрозмовники, зокрема Української правди, у головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. В ніч на 6 червня о 3:45 внаслідок морської атаки головного управління розвідки Міноборони України в Чорноморському тимчасово окупованого Криму було знищено судно окупантів. Це вам до річниці того, що ви нашу Каховську ГЕС, значить, знищили і зчинили екологічну катастрофу на десятки років. Вітаємо. Про це пише «Українська правда» із посилання на джерело у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Цитую, внаслідок операції ГУР знищено вороже судно, імовірно, рейдовий буксир. Йдеться у повідомленні медіа, які посилаються, нагадаю, на джерела в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Раніше кримські телеграм-канали повідомили про те, що та дійсно були вибухи в районі селища Чорноморське. Це уже далеко, м'яко кажучи, не перша атака по залишках Чорноморського флоту Російської Федерації. Нагадаю, що уже більше ніж 3% Чорноморського флоту знищено. Ми будемо чекати на підтвердження і на деталі від наших розвідників, зокрема, про те, яке судно могло бути уражене, які наслідки, чому ж знову виявилися російські окупанти неспроможними захистити свої об'єкти. Та для чого взагалі вони їх виводять? Хіба вони не розуміють, що це їх останній вояж? Ну і, друзі, з нагоди такого прекрасного чергового подарунку, неприємного для окупантів, а приємного для нас, а також з нагоди нашого дня, дня журналістики. Це наш спільний день, всі ті, хто з нами дивиться, долучається. Не можу я не згадати про те, що відкрився супермасштабний збір на те, що допоможе знищувати російські ворожі корита, яким не місце в нашому морі. Це не їхнє море, ніколи їхнім не буде. І ні Чорне, ані Азовське. Ми збираємо з вами, шановні, на дрони Магура В5 для нашого головного управління розвідки, на ці легендарні дрони, на ці невеличкі, ефективні, мультифункціональні, неповторні об'єкти, які придумали ми, які реалізували ми, від яких ворог не може аніяким чином, чим би він не обкладав, ані свої корита, ані Кримський міст, захиститися. І ми разом з найбільшими медіами у медіа України запускаємо великий спільний об'єднаний збір, тому що лише разом ми йдемо до нашої перемоги. Медіа-збір 10 мільйонів гривень. Ось така наша ціль на морський дрон Магура В5 для головного управління розвідки. 24-й канал, наш благодійний фонд 24, частину якого кожен з вас є впродовж усіх цих років протидії повномасштабній інвазії Російської Федерації. Долучаємося ми до цієї ініціативи. Я нагадаю, що Магура В5, які ви сьогодні бачили їхню безподобну, неповторну, безпрецедентну роботу відпрацювання по морських об'єктах терориста Путіна, це ударний надводний безпілотник українського унікального виробництва. Це розробка наших спецслужб. Ми знаємо, що прекрасні оператори спецпідрозділу Груп 13 працюють над тим, аби ось ці малючки, які насправді викликають величезні, неабики, гігантських масштабів проблеми у росіян, доходили до місця свого призначення, точно в цель, щоб було, як вони люблять, росіяни. Так от, друзі, ми теж мусимо з вами долучитися, бо ми завжди так любимо на повторі по кілька разів дивитися на роботу ось цих прекрасних Магура В5. Завдяки цим дронам ми вже розблокували зерновий коридор, змусили ворога перебазувати до Новоросійська і далі вже там до Очамчири залишки його Чорноморського флоту. Країна без флоту, знищили флот країни, яка так пишалася тим, що вона в них є. Як там Путін казав, що в нього є армія і флот, да, тож мені Олександр ні второй і ніякий, значить. Так от тепер в нього немає вже нічого, тому що як за моїми підрахунками, вже більше 40% цього Чорноморського флоту знищено. Тож долучайтеся, будь ласка, друзі, QR-код і роботу прекрасних Магура В5 ви бачите зараз на своїх екранах. А ми рухаємося далі до прекрасної роботи наших спецпризначенців, які не зупиняються і відпрацьовують по об'єктах ворога. Міністерство агресії Російської Федерації звітувало про те, що протягом минулої ночі черговими засобами ППО, буцімто, було присічено, перехоплено, знищено 13 українських безпілотників на територію Республіки Крим. Ну да, ми побачили, як вони їх знищили. 6 безпілотників над Білгородською областю теж їх не знищили, відбивали ними дещо. Зараз розповім, що
ці безпілотники, і одна протикорабельна ракета «Нептун» на території Ростовської області, яка теж насправді долетіла в ціль. Головне управління розвідки, як стало відомо, своїми дронами атакувало нафтобазу в російській Білгородській області. Ось так, в ніч на 4-6 червня у Ростовській області Росії і в Білгородській області прогриміли низки вибухів. Згодом стало відомо про атаку на Новошахтинський нафтопереробний завод, який, нагадаю, пов'язують із кумом Путіна, воєнним злочинцем Віктором Медведчуком. Як повідомляють ростовські пабліки та губернатор області Вася Головів, по Новошахтинському НПЗ вдарили дрони. Внаслідок цього на заводі виникла пожежа. Рятувальники почали гасити полум'я не відразу, бо боялися загрози нових ударів. Бо це ж вони так діють та в своєму стилі, коли б'ють по місцях прильоту, коли рятувальники ліквідовують. От, напевно, в себе навчились хоч чомусь і бояться цього. До гасіння залучили близько 120 осіб та 15 одиниць техніки. І це іще далеко не все. Тому що о 3-й ночі губернатор області повідомив, що пожежа на НПЗ була локалізована на площі 100 квадратних метрів. Буцімто, за попередніми даними, загиблих і постраждалих немає. Ну, от відео з коментарями очевидців, які не надто пронизані цензурною лексикою, стверджують про те, що приліт був доволі таки вдалим. Нам повідомляють з телеграм-каналу «База», публікуючи відповідні фото з нафтопереробного заводу в Новошахтинську, атакованого безпілотниками. За даними бази, після прильоту безпілотників спалахнули дві установки АВТ. АВТ – це атмосферно-вакуумна трубчатка. Пожежа, яка виникла спершу на площі 50 квадратних метрів, тушили близько півгодини, і роботи з її гасіння також призупиняли. Постраждалих, кажуть, там немає. Також це ще далеко не все, тому що вночі дрони атакували нафтобазу у Білгородській області Російської Федерації. Як повідомив губернатор Слава Гладков, якого все не слава Богу постійно в телеграмі, що постраждала нафтобаза на території Старооскольського міського округу Білгородської області. І горів один з резервуарів. Пожежу ліквідували, постраждалих немає. І якось, бачите, з цією всією інформацією зовсім не складається в один пазл. Інформація від неславного Міністерства пресічення Російської Федерації, які сказали, що і над Кримом, і над Білгородською, і над Ростовською областю вони все перехопили. А виявилося, що ні там, ні там, ні там. Там мінус судно, очевидно, там мінус НПЗ, а там мінус нафтобаза. Ось так. Якесь в них перехоплення доволі дивне, лише в їхній уяві. Воно перелякалося, але ще нікуди не зникло. Але це ненадовго. І каже, буду реагувати. Це я про Путіна. Удари по Російській Федерації наші, а зокрема і насамперед за участю вражеского Запада, означають їхню пряму війну проти Росії, сказав Путін напередодні 5 червня. Але видається, що Путін уже 3-й рік повномасштабної своєї агресії і 11-й рік свого вторгнення і так каже, що проти нього веде війну весь ворожий Захід. Та? Пряму, напряму, що ви атакують їхні кордони, що хтось становить небезпеку і загрозу їхньому життю, хоч їх ніхто не чіпав. Виходить з Кабєєва, не знаючи, що, очевидно, в НАТО 32 члени Північно-Атлантичного альянсу, каже, нас всі 50 стран НАТО атакують. Ну, от Путін знову йому вважається, що, може, він про новий виток якийсь говорить. Москва реагуватиме, підкреслює російський диктатор. І ще раз пояснив він, що за ударами високотехнологічної далекобійної зброї по Росії стоять не лише українські військові, а всі англосакси. Пентагон, це, він, напевно, не знає навіть, як це розшифровується. І європейські країни, проказники. За словами Путіна, для ударів такими ракетами, він дізнався на своєму 70-енному році життя, що для ударів такими ракетами потрібна розвідка, сформоване польотне завдання і вже потім запровадження його до ракетної системи. Збройні сили України не можуть цього зробити самі. О, дякуємо, капітане, очевидність. Ми самі це і не робимо. Це ж весь вражеський захід тебе атакує. Так. Таким чином, каже Путін, якщо удар завдасться американськими ракетами атака МС, він, до речі, поплутав все. І Шторм Шедоу, і Атакамси, все до однієї купи згріб. Сказав, що Атакамси запускають тільки американці, тільки їхня рука це може робити. І ось, значить, якщо це все прилетить, то за Атакамсами відповідатиме Пентагон, який прямо стоїть, прямо з Пентагону по ньому і запускають. Прямо звідти і летить, через Оушен, просто до нього. І, значить, якщо англійськими Шторм Шедоу, то, звісно, за все це вина Британія. Очевидно, про наявність Скальп-G не знає російський диктатор французьких, тому Макрона тут забув. Ну, впевнений, йому допишуть наступний раз, згадаємо. Значить, заявив він, що це означає пряме втягування європейських країн у війну проти великої, невеликої Росії. І Москва залишає за собою право відповідати Заходу аналогічними діями. Почуємо.
Будемо їх уничтожати. Второе. Мы думаем на тему о том, что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России? То есть ответ может быть асимметричным. Які ответы? Пресвята Богородиця, ми вже бачили ці удари возмездя, 11 рік всі бачать. Ответи, которых нет. Ну і, звісно, Путін каже, що завжди в своїх традиційних стилях, що відповідатиме на все, і на атаки, і на ведення контингенту вражеского теж. Франції обурилися. Ні, не тим, що він їх не згадав цього разу. Їм, в принципі, все одно. Вони вже вважають, що це такий білий шум, який нічого не вартує заяви російського диктатора. Але у Франції обурилися заявою представника російського посольства і пообіцяли не залишати її без відповіді. А тією заявою невдоволені французи, котрою росіяни знову заявили, що французькі інструктори стануть для них законною ціллю, якщо їх відправлять до України. Заступник речника Міністерства закордонних справ Франції Крістоф Лемоан пообіцяв не залишати без відповіді такі заяви, передає BFM TV. Ну, бачимо теж, всі вміють відповідати Росії і грати на випередження давно, і на їхні словесні погрози відповідь теж буде. І не факт, що лише словами. Міністерство закордонних справ Франції висловило обурення заявами речника російського посольства Олександра Макогонова про те, що французькі інструктори в разі прибуття до України стануть легітимними целями для російських сил. Якщо ви надішлете своїх солдатів, своїх фахівців, своїх інструкторів на українську землю, щоб навчити українських солдатів краще вицілювати і вбивати росіян, вони природно стануть законною ціллю, погрозив ось так комусь повітря Макогонов. Заступник спікера Міністерства закордонних справ Франції Крістоф Лемоан вже відреагував на такі погрози. Цитую, це обурливі висловлювання, які не залишаться без відповіді, пообіцяв він і додав, що наразі французьке МЗС веде дискусії про відповідь, яку повинен дати Париж, але відмовився говорити деталі. Нагадаю, минулого тижня медіа повідомляли, що Франція буквально вже сьогодні, насправді, під час візиту президента України Володимира Зеленського до Франції з нагоди 80-річчя висадки союзників у Нормандії, яка ознаменувала початок кінця нацистської окупації північно-західної Європи, може оголосити Макрон про рішення направити військових інструкторів до України попри побоювання деяких союзників і критику з боку Російської терористичної федерації. Париж сподівається створити і очолити коаліцію країн, що пропонує таку допомогу Києву у військових цілях. Ну, Путін продовжує продемонструвати рівень свого інтелектуального недорозвитку. Він каже, ви тупі як стіл. Це говорить імперець, представник, як він думає, терористичної великої федерації, який називає себе президентом великого государства. Ось так говорить про тих, хто застерігає щодо насправді можливого нападу Російської Федерації на всю територію НАТО, на певні країни, члени Північно-Атлантичного альянсу, густо населені, деякі згадував Путін минулого тижня. Ну давайте почуємо, що він говорить. Образ врага із Росії. Вы сами себе только вредите этому, этим, понимаете? Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий. Насправді, навіть я думаю, що не варто витрачати наш ефірний час і коментувати ось ці маразматичні, некультурні заяви. Тому і рухаємося далі. До весни Путін вважає, що Штати позбудуться Зеленського вже за рік. Ось це ще одне, яке показує його уявлення про світ, в якому живе тільки він і його уявні друзі. За словами російського диктатора, в Вашингтоні нібито готові терпіти главу української держави, та тому Байден зараз буде з ним за 2 тижні тричі зустрічатися. Ледь терпить до наступного року, а потім Зеленським попрощаються Вашингтон. Ось так намалював такий сценарій Путін. Кандидати на посаду, як вважають в Кремлі, вже є. Стефанчук, небось. Він
на те, щоб позбутися президента України Володимира Зеленського, нібито піде близько року, підрахував Путін десь на своїх щотах, на своїх. От, калькулятор же ж теж не можна, раптом там чіп вжив. Ви знаєте, є такі люди, бояться всього і підтирають за собою всюди сліди, тому що думають, що за ними пильнують всюди. І якісь третє око масонів просто такі ходить і вистежує кожен їх крок. Не знати, чим ці люди по життю займаються. Ну, Путін ми знаємо чим, але не приди Господь, щоб таке ще вражалося колись. Значить, Путін під час усього Петербурзького міжнародного економічного форуму заявив, що займається Зеленським адміністрація президента Сполучених Штатів Джо Байдена. І у Вашингтоні спершу зажадають від Києва знизити мобілізаційний вік до 18 років, да, до 8, після чого і почнеться процес позбавлення від Зеленського. Ось так вважає глава Кремля. Почуємо. Можно считать руководством после того, как были отменены выборы. Во всяком случае, я говорил недавно публично, по-моему, когда встречался с прессой, выезжая из Узбекистана после визита. Я думаю, что администрация штата заставит сегодняшнее руководство Украины принять эти решения, понизить мобилизационный возраст до 18 лет, а потом от Зеленского избавиться. Ну, звісно, що це позбудуться від Путіна, ще й свої, що очевидно, бо біля нього там неспокійно. І ці всі його інформаційно-психологічні елементи операції вже не працюють. Ні на, зрозуміло, в Вашингтоні ніхто не пише такі плани, ні на українське суспільство тим паче. Може, якимось чином вони працюють на російський плебс, але він би краще подивився, що він живе в країні без вибору, в країні, в якій диктатор вже три десятки років зацементував під собою владу. Ну і окремо Путін висловився щодо виборів американського президента, які відбудуться, нагадаю, на початку листопада поточного року, числа 5-го, він заявив, що Москва нібито готова працювати з будь-якою людиною, яка очолить Білий Дім. Гляньте, той він, значить, каже, що йому би краще був Байден. Да? То ми кажемо, що на Трампушку розраховують у Кремлі. А тепер от Путін, який вже просто не знає ні вперед, ні назад, ні що йому взагалі робити, бо ніхто його вже всі списали, каже, для нас кінцевий результат, як ми вважаємо, великого значення немає. Росія працюватиме з будь-яким президентом США, якого обере американський народ. А от не сказали Путіну, що Сполучені Штати Америки, хто б не прийшов на керівництво Білим домом, не буде працювати з ним. Ну, ось так. Але він ще певно думає, знаєте, живе в якихось своїх рожевих мріях і свято вірить, що ще хтось буде співпрацювати з російським агресором. До речі, нагадаю, що ось тими формулюваннями про те, що ви з ума сошли, і не тільки про те, що з дуба рухнули і що тупиє як стіл, Путін фактично такими самими формулюваннями в 2019 році говорив про те, що він не буде нападати на Україну в повномасштабному цьому плані. Він говорив абсолютно аналогічними тезисами. Як помітили журналісти видання агентства, в 2019 році на інвестиційному форумі «Росія кличе» Путін абсолютно тими самими формулюваннями охарактеризував заяви про повномасштабне вторгнення до України, що він, звісно, ні на кого, як і на НАТО, зараз нападати не збирається. Незважаючи на всі проблеми з Україною, казав Путін у 2019 році, всі чудово розуміють, що Росія ні на кого не збирається нападати. І казав те саме, що це просто чуш і бред собачий. Бачите, повторюється. Російська загроза, казав тоді диктатор і терорист номер один в світі, це вигадка тих, хто хоче нажитися на своїй ролі передового загону боротьби з Росією, казав він. Ну і бачимо, що, очевидно, Путін, який говорить, що він чогось не буде робити, завжди виглядає це навпаки. Він бере це і робить. І, в принципі, анонсує свої кроки і дії. Ну, ми бачимо, що НАТО усвідомлює, що їм необхідно готуватися до війни з Росією. Якщо раніше говорили про те, що треба для цього років до 10, 5-10, так різні терміни озвучувалися, то тепер ми бачимо, що заяви лунають, зокрема, і від Фінляндії, і від Нідерландів, про те, що 2-3 роки і Путін може розв'язати свою війну маленьку і побідоносну проти країн, як він каже, з густо населеним територію, значить, це ж він очевидно натякає і, зокрема, на країни Балтії, і не лише про Бельгію, можливо, йдеться. Ну, тобто, Путін все анонсує, всі свої ось такі терористичні кроки, тому треба це теж слухати і вважати. Ну, бачимо, щодо активізації в контексті інтенсифікації допомоги нам, інтенсифікації армії країн НАТО на місцях, як, зокрема, пропонують і в німецькому Бундестазі, да, мобілізувати до 900 тисяч резерву німецьких військ. Як говорять
дискусія і в Німеччині, а вже на рівні міністра оборони Бориса Пісторіуса про те, що до 2029 року треба наростити і темпи роботи військово-промислового комплексу Німеччини і наростити свій потенціал. Як постійно говорить Єнс Столтенберг, генсек НАТО, да, хай би там хто не казав, що він це ж більше політик, він робить політичні заяви, так правильно, він робить відповідні реаліям і політиці, і кривавій політиці Путіна відповідні заяви і реагування. Тому, звісно, потрібно на це також реагувати. І бачимо, що НАТО робить для цього все можливе, щоб теж від Путіна захищатися, але насамперед дати зброю нам, аби ми могли зупинити його тут. Ну що ж, друзі, в Головному управлінні розвідки підтверджують знищення чергового російського судна у Чорному морі. Спікер, представник, наш добрий друг, відомий Головного управління розвідки Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, каже в ефірі нашим колегам про те, що так, дійсно, було вражено, значить, судно Російської Федерації в Чорному морі, будуть деталі пізніше повідомлятися. Він каже, що чудова робота була виконана. Ми теж, звісно, не можемо не погодитися з тим, що неймовірна ефективна робота наших спецпризначенців виконується. Нагадаю, що сьогодні зранку нам стала відома приємна завжди на нашому розуму і настрою новина. В ніч на 6 червня в 3:45 внаслідок морської атаки Головного управління розвідки Міноборони України в Чорноморському, що на території тимчасово окупованого Криму було знищено судно окупантів. Про це повідомила, зокрема, насамперед «Українська правда» з посиланням на свої джерела в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Внаслідок операції «ГУР» знищено вороже судно, ймовірно, рейдовий буксир, йдеться у повідомленні. Раніше кримські телеграм-канали повідомили про вибухи в районі селища Чорноморське. Нагадаю, що це далеко не перше відпрацювання по залишках Чорноморського флоту Російської Федерації, зокрема, безпілотниками Головного управління розвідки. Відтак, друзі, враховуючи, що факт уже підтверджений, нагадаю вам про факт, який почався в нас і не буде зупинятися, поки ми не досягнемо своєї цілі лише разом із вами, завдяки кожному із вас. Пам'ятайте, що важлива кожна гривня, неважливо 2, 10, 15, 20. Нагадаю, що разом із нашими колегами з найпотужніших, найбільших українських медіа ми об'єдналися і сьогодні в день чергового приниження путінського флоту і його рештків, і в день журналіста ми розпочинаємо наш величезний масштабний збір на 10 мільйонів гривень якраз на морський дрон «Магура В5» для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Саме цей «Магура В5» – ударний надводний безпілотник українського виробництва, якого бояться росіяни, якому вони не мають чим взагалі протидіяти, допоможе знищувати і залишки Чорноморського флоту Російської Федерації, і під час тієї масштабної, масованої, комбінованої атаки, яка вже невдовзі за всіма на те ознаками підготовки, за інформацією західних медіа, готується на Кримський міст, теж долучиться до цього. Уразили дрони «Магура В5» під чутким руководством, як то кажуть в Російській терористичній федерації. Вони усвідомлюють це теж, яку загрозу несе спецпідрозділ груп 13. Знищили та уразили більше десятка російських кораблів та інших суден на загальну суму понад 500 мільйонів доларів. Тобто бачимо, що 10 мільйонів гривень, 500 мільйонів доларів – ось такі втрати несе Чорноморський флот. Тому 10 мільйонів гривень на один дрон «Магура В5» дозволить понищити в усіх сенсах цього слова військово-морський потенціал Російської Федерації. Ну як потенціал? Потенціал використовується, коли є якась перспектива, так? А тут уже просто все у росіян просто вперед в минуле. От тому залишки, так і говоримо, залишки їхніх корит. Тому, друзі, переходьте, будь ласка, за QR-кодом, який ви бачите просто зараз на своїх екранах, і буде нам приємно, якщо ви долучитися до цього збору. Також росіяни нічого не розуміють і виводять свої кораблі після тривалої перерви в наше море. Але виводьте, чим більше ви їх виводите, тим більше ми їх понищимо. На тлі підтвердження від Головного управління розвідки інформації про знищення чергового судна Російської Федерації в нашому Чорному морі повідомляє нам спікер, начальник прес-центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук про те, що російські окупанти після тривалої паузи вивели в Чорне море два великі десантні кораблі в супроводі ще й ракетоносія.
Ну, та хочуть, щоб вони теж там до крейсера Москва прийшли. Там давно не оновлювався склад її підводної вечірки. А склад підводної флотилії, а не Чорноморського флоту Російської Федерації, ми завжди раді оновити. Тому виводьте, а ми теж виведемо тільки з ладу ваші кораблі. За словами Плетенчука, після втрати малого ракетного корабля «Циклон», останнього ракетоносія, що прибував у Криму, росіяни вивели, передислокували з Автономної Республіки Крим 6 одиниць корабельно-катерного складу. 7 одиниця з поки що невідомих причин залишається біля берегів півострова або була змушена зайти до Феодосії. Сьогодні на зовнішній рейд Новоросійська росіяни, повідомляє Плетенчук, вивели 2 десантні кораблі, і це, можна сказати, подія. Ось так. Бояться навіть носа висунути в прямому сенсі, тому що давно вони моря цього не бачили. А скоро і не побачать знову, очевидно. Вийшли, повідомляє Плетенчук, у супроводі підводного човна «Алроса» 2 російські великі десантні кораблі, яких не є носієм крилатих ракет. Ось цей підводний човен «Алроса» навіть у супроводі надводного носія крилатих ракет, які може мати на борту до 8 одиниць, але ми відстежуємо цю ситуацію, повідомляє Плетенчук. Він не виключає, що ці бойові одиниці Російської Федерації можуть виконувати міжбазовий перехід, бо у Новоросійську не вистачає місця для розміщення всіх військових кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Тому противник може зараз розосереджувати свій корабельно-катерний склад. Скоро ми це дізнаємося, але я дуже сумніваюся, що вони підуть в напрямку Криму, додає Плетенчук. Він також розповів, що у складі Чорноморського флоту Російської Федерації станом на початок повномасштабного вторгнення прибувало 6 підводних човнів. З них 2 поза межами Чорноморського Азовського регіону у Середземномор'ї. Ці човни не змогли звідти повернутися через закриті турецькі протоки. Тобто йдеться, за словами Плетенчука, що на лютий 2022 року у складі Чорноморського флоту Російської Федерації було 4 човни, один з яких перебував на доковому ремонті у Ростові-на-Дону. Це той самий корабель, який було знищено з ВДК «Мінськ» в доках. Залишалося 3 одиниці. З них 2 виходять у море та відпрацьовують. 3 залишається у пункті базування. Причини назвати не готовий, може вони якісь технічні, але 2 виходять та періодично відпрацьовують. Останні 3 атаки – це були якраз підводні човни. Та ще є один човен проєкту «Палтус» «Алроса». Він без ракет, це звичайний дизель-електричний підводний човен, розповів речник. І додав, що раніше з Криму по Україні використовували системи берегового ракетного комплексу «Бастіон». Вони зараз мовчать, хоча мають на озброєнні досить швидкі ракети. Також залишаються системи «Іскандер-М», які ворог застосовує проти України майже кожного дня з території тимчасово окупованого Криму. Ось така зараз ситуація в нашому морі, де не місце Російській Федерації. Ну, а яка ж зараз ситуація на арені міжнародній, поговоримо. Нагадаю, що в нас зараз цей тиждень відкриває фактично низку кількох тижнів дуже важливих, вкрай ефективних і результативних, як ми вже бачимо навіть до їх початку, зустрічі міжнародного рівня та міжнародного масштабу. Вони можуть, як говорить, зокрема, аналізує політолог Микола Давидюк, здійснити такий злам, насправді, у розстановці сил на геополітичній арені зараз, що вони можуть стати рушійними, ефективними, що це без применшення і без перебільшення абсолютно вагомі, важливі тижні міжнародної політики, які зараз розпочинаються. Ну і до них, я нагадаю, враховуючи величезну кількість роботи наших дипломатів, неабияку кількість закордонних візитів президента України Володимира Зеленського по всіх просто фактично країнах цієї планети і бачимо, що і в Сингапурі, і в Катарі, і просто зустрічі з країнами і глобального півдня, і не лише, і Європа. Все було зараз в ореолі підготовки до ось цих зустрічей, які стартують сьогодні. Ну і що ж стартує сьогодні? Нагадаю, що в четвер, 6 червня, численні світові лідери та президент України Володимир Зеленський збираються і будуть брати участь в урочистостях у Франції з нагоди 80-ї річниці висадки в Нормандії. Однієї з ключових операцій союзників Другій світовій війни, яка фактично поклала, нагадаю, край ось такій фашистській, нацистській окупації Північно-Західної Європи. Це дата, яку ми знаємо, яка вкарбувалася в пам'ять кількох одразу поколінь, як Day D, коли переважно війська Штатів, Великобританії та Канади об'єдналися, щоб зруйнувати контроль Німеччини над Францію. І от бачимо, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден буде присутній, він уже напередодні приїхав до
до Франції. Буде він зустрічатися з президентом України Володимиром Зеленським. Як говорять, BBC веде нам пряму трансляцію в режимі лайфу з Франції. От повідомляють, що самі вже бачимо початки парадів, крокують війська, повідомляють самі мешканці Франції, які перебувають на параді біля Sword Beach в Нормандії, про те, що вони цей парад і ці заходи розцінюють як не святкування, розцінюють як пам'ять, визначну пам'ять про ті події, які не треба забувати, щоб не повторювалися вони знову. Ну, бачимо, що такі, як Путін, хочуть, звісно, нацистські, фашистські ідеї відновлювати, масштабувати їх, надавати їм нового рівня. Але говорять і бачимо, що усвідомлення є і в мешканців Західної Європи, і в мешканців всього цивілізованого світу, що такому таке не повинно повторитися. Ну, і бачимо, що вже розпочинаються із самого ранку. І в Британії, і у Франції ось таке святкування, згадування, та пам'ятний день 80-ї річниці, D-Day, початку кампанії по нацистській деокупації Північно-Західної Європи. Повідомляє нам BBC, публікує перші фотографії параду, де залучені, бачимо, регулярні війська, резерви різних країн представлені там. І, зокрема, говорять нам і представники Британії, і постійний представник Британії у Франції, лорд Петер Рікетс, про те, що йому дуже визначний день сьогодні, і цей день не про святкування, а про пам'ять, і очікуються на зустрічі на різних рівнях сьогодні в Франції, зокрема. Що ж буде там відбуватися, продовжуємо детальніше говорити. Зараз 3 дні триватимуть ці пам'ятні заходи у Франції для вшанування 80-ї річниці цієї події, 5-7 червня. Саме 6 червня французький президент Еммануель Макрон збирає світових лідерів на Нормандському узбережжі. Меморіальні заходи відбуваються у місті Сен-Лоран-Сюр-Мер, неподалік від одного з плацдармів висадки американського сектору Омаха-Біч. Про очікування від цих зустрічей, також про страхи Путіна, які на фоні таких геополітично важливих комунікації, переговорів посилюються. Ми продовжимо говорити із гостем нашої студії буквально за кілька миттєвостей. Дочекайтеся. Ігор Яковенко, російський опозиційний журналіст, з'явився зараз на наших екранах, за що ми йому дуже дякуємо. Ігор Олександрович, здравствуйте, рада видіти. Здравствуйте, взаємно. Могли бы вы согласиться со мной, что эти 2 недели, как бы там ни крути, говорят нам о том, что будут важные встречи, которые фактически могут многое изменить в российско-украинской войне. Все-таки я и о тех встречах и подписании двусторонних гарантий по безопасности между президентом Украины Владимиром Зеленским, президентом-лидером американским Джо Байденом, между переговорами, между встречами, которые произойдут сейчас в Нормандии, где Макрон может объявить о том, что инструктора французские поедут в Украину. Насколько действительно это важные события и переживают ли по этому поводу в Кремле, как полагаете? Да, безусловно, это очень важно. И вообще, понятно, ожидаемое демонстративное пренебрежение, которое было проявлено по отношению к России, когда Россию не пригласили на вот это вот на 80-летие. 80-летие открытия Второго фронта, значит, вместо России пригласили Украину. Это совершенно ожидаемое явление, понятно, что, но тем не менее, в общем, очередная такая пощечина Путину, достаточно аккуратная со стороны Франции, как страны организатора этого юбилейной годовщины открытия Второго фронта. Ну, и что касается ожидаемые встречи с Байдена с Зеленским и подписание соглашения о безопасности, это тоже важная история. Значит, в любом случае, сейчас Кремль пытается отреагировать каким-то образом на факт снятия запрета ударов по российской территории. И вот заявление о том, что будет асимметричный ответ, что, так сказать, Россия будет передавать вооружение
оружие, да, дальнобойное оружие каким-то третьим странам, скорее всего, имеется в виду йеменские хуситы. Видимо, их будут вооружать для того, чтобы те наносили удары по, так сказать, по каким-то важным объектам Соединенных Штатов Америки, видимо, так. Но в любом случае, действительно, в общем-то, в основном, так сказать, конечно, все эти встречи, все эти переговоры, все эти шаги, они не в пользу Кремля в конечном итоге. Баланс, конечно, смещается в сторону Украины во время этой войны. Да, мы не можем не радоваться, что баланс уже смещается и наконец-то, пусть времени понадобилось немало, но все-таки лучше поздно, чем никогда, да и тем более Россия же не останавливается на границе, не продолжают с Харьковской области, в частности, свои войска собирать и сосредотачивать, по ним мы, конечно, и отработаем, западным оружием не только. Вчера на протяжении около 3 часов, честно скажу, конечно, все это я не слушала, потому что не вижу в этом смысла, я думаю, что и на Западе уже это все не слушают. Путин перед началом своего уже позорного, а раньше он думал, что, конечно, какое-то мега событие перед началом своего питерского экономического форума международного. Он еще носит зачем-то название, но мне кажется, давно потеряло смысл. Сделал много очень заявлений, они никоим образом не ассоциируются с реальностью людей нормальных, но тем не менее с угрозами, как вы уже вспомнили, и ударами возмездия, и ответными реакциями связаны. Вы тупые как стол, это говорит, так он себя называет, президент страны. Говорит, что на НАТО нападать он не будет. Журналисты агентства, да и мы припомнили, что в 2019-м такими же словами про Брест собачий Путин говорил, что нападать он не будет на Украину полномасштабно. Видимо, Игорь Александрович, ситуация другая. В этом его отрицании тоже заложен анонс, что будет? Ну, вы упомянули громкое название Петербургского международного экономического форума. Он действительно международный, потому что там были две великие экономические державы. Это Боливия и Зимбабве. Вот две страны, которые посетили, два лидера, главы государства, которые посетили этот форум. Так что вот можно судить, насколько, так сказать, он международный. Что касается заявлений Путина, то они действительно носят такой немножко дворовый характер, истерический характер, потому что действительно события последнего времени, особенно, еще раз хочу подчеркнуть, конечно, самое главное событие этого года – это снятие запрета, так сказать, для ударов по территории России. Это коренным образом может изменить ситуацию на фронте, тем более, что сейчас уже открыто парламентарии, конгрессмены требуют полного снятия запрета, не только запрета ударов по территории, граничащей с Харьковской областью, но и вообще полного снятия запрета. А это вообще принципиально изменит ситуацию на фронте, потому что на самом деле на сегодняшний момент во многом Вот этот преступный, я бы сказал, запрет, он во многом предопределял, так сказать, превосходство России. Потому что такой войны в истории человечества не было, когда одна страна может наносить удары по всей территории другой страны, а там может отвечать только ударами по своей территории. Такого не было. Но сейчас вот, видимо, все-таки эта несправедливость будет устранена, и в конечном итоге это позволит склонить чашу весов в этой войне в пользу Украины. Игорь Александрович, Путин опять еще вспомнил нелегитимность президента Украины Владимира Зеленского, при этом утверждая, что через год Соединенные Штаты Америки его уберут. Вначале скажут повысить мобилизационный возраст, понизить с 18 лет, а потом уберут его в Белом доме. Вот так. Вот Путин знает план Белого дома, да? Думаете? Ну, вы знаете, это не первый, конечно, чушь, не первая ерунда, которую говорит Путин. Мы все-таки должны исходить из очевидного, известного, что Путин лжет каждый раз, когда он открывает рот. Ну, в частности, одна из неправд, которую он сказал в этот раз на экономическом форуме, это заявление о том, что количество потерь существенно разнится в пользу России. То есть, что у Украины в 5 раз больше потерь, чем у России. В то время как дело обстоит ровно наоборот. Ну и насчет
И насчет того, что Зеленского уберут, он, конечно, очередной раз соврамша. То есть мы уже стали поздравлять его, Путина, соврамша. Так что это неудивительно. То, что Путин лжет каждый раз, когда он открывает рот, к этому уже надо было бы привыкнуть. Да, мы уже и привыкли. Я видим, что и западные партнеры наши тоже. Игорь Александрович, спасибо вам огромное, что вы нашли время для нас в этот день. И поздравляю вас с Днем журналиста, кстати. Ой, спасибо. А я вас поздравляю все-таки с тем, что сегодня 80-летие открытия Второго фронта. И я очень надеюсь, что этот Второй фронт будет открыт и в этой войне. Что переломит окончательно хребет путинскому фашистскому агрессору. За позицию і за этот разговор спасибо вам. Ігор Яковенко, російський опозиційний журналіст, був в нашій програмі. За миття повернуся.